Результат серьезный. Если в прошлом году на чемпионате Украины мы заняли третье командное место, то в этом году второе. Впереди только Харьков, Киев третий, еще 20 областей Украины за нами. Єдине золото в складі дорослої збірної Хмельниччини здобула 19-річна Анастасія Горбачова, чим забезпечила собі місце в національній команді, яка виступить на чемпіонаті світу в Кореї. Ми тренувались, готувалися до цього. Звісно, розраховували на як найкращий результат. Для Насті це будуть перші світові змагання серед дорослих спортсменів. Заплановані вони на травень 2017 року. Зараз починаємо прогресувати явно. В этом году Настя выиграла чемпионат Украины среди молодежи, командный чемпионат Украины и личный чемпионат Украины. Сейчас будем делать все возможное и невозможное для того, чтобы мы получили, в первую очередь, опыт международных соревнований. У нас еще есть время нормально подготовиться к чемпионату мира. Підготовка – це кілька годин тренувань щодня, спаринги зі спортсменами з інших областей і виїзди на змагання. І так вже 9 років. Стільки Анастасія Горбачова займається тхеквондо ВТФ. У цьому виді спорту вона хоче здобути олімпійську медаль. Кожного спортсмена, я вважаю, є мрія як потрапити і виграти Олімпійські ігри. То будемо тренуватися, йти до цього. Чи поїде ще хто зі спортсменів Хмельниччини на дорослий чемпіонат світу в Кореї, поки невідомо. Збірна Хмельницької області стала третьою на юнацькому чемпіонаті України з боксу. Спортсмени з Городка, Кам'янця-Подільського, Теофіполя, Хмельницького та Шепетівки принесли в скарбницю команди 9 медалей. На шкільній спартакіаді в Одесі наші боксери виграли 4 медалі, з них 2 бронзові, 1 срібна та 1 золота. Нагороду найвищого ґатунку здобув Тарас Бондарчук із Шепетівки. До вітчизняних змагань готуються наші самбісти. Цього року за звання чемпіона в Києві, де за кілька днів відбудуться змагання, боротимуться більше 30 спортсменів Хмельниччини. Більшість із них є неодноразовими призерами чемпіонатів різного рівня. Як відбувається їхня підготовка, бачила наша знімальна група. Чотирнадцятирічний Дмитро Войтков – один із тих, хто представлятиме Хмельницьку область на чемпіонаті України з бойового самбо. Він – дворазовий чемпіон Європи, пригадує, перша перемога на континентальних змаганнях стала для нього приємною несподіванкою. Коли я поїхав на перший чемпіонат Європи, я думав лише за те, щоб подивитися рівень, подивитися суперників і, можливо, вже на наступний рік вже якби в ударній такій хвилі виступати. Але вийшло так, що я з першого разу зміг зайняти перше місце. Це було мені дуже приємно, як і моєму тренеру, і моїм батькам. Хлопець розповів, бойовим самбо захоплюється з дитинства. Приклад йому показав батько. Бойове самбо мені подобається, можна сказати, всім. По-перше, мій тато займався спортивним самбо, і, якби, можна сказати, це в мене в крові. Завжди з самого дитинства подобались такі види спорту, як рукопашний бій, бойове самбо і тому подібні. І не дивно, що я вибрав цей вид спорту, адже в ньому потрібні всі якості, які ціняться в суспільстві і потрібні для кожного чоловіка. Серед юніорів на чемпіонаті України виступить хмельничанин Юрій Давидюк. Цього року він також переміг на європейських змаганнях. Перший бій провів з угорцем. Так, продихався, трошки мандраж поборов. Другий бій був з Азербайджаном за виход в полуфінал і в фіналі бився з білорусом. Великі надії на чемпіонаті України хмельницькі тренери покладають на триразового чемпіона Європи серед дорослих Федора Рибкова. Хлопці дійсно працюють, не пропускають тренування, завжди тренуються. І виїжджали ми влітку на навчальні тренувальні збори. Вже от 3 роки підряд ми їздимо на Закарпаття. Сама віддача. Хлопці хочуть чогось добитися, тренуються і доказують цим, що вони дійсно не зря цей час витрачають в спортивному залі. Тренуються спортсмени 6 разів на тиждень, відпрацьовують техніку ведення бою, бігають крос і грають. Ігрові методи, кажуть тренери, доречні, зокрема, після змагань. Самбісти ж додають, головне – не розслаблятися. Не можна себе все одно називати самим сильним. Звешся самим сильним, прийдеш сильніше, тебе поборить просто. Треба доскладуватися. Чемпіонат України з бойового самбо запланований на початок листопада в столиці.
Хто з наших спортсменів поїде на чемпіонат України з бразильського джиу-джитсу, вирішувалося в ці дні. Одним із етапів відбору до вітчизняних змагань став відкритий чемпіонат Києва з цього виду спорту. Там подоляни здобули комплект нагород, і сьогодні двоє призерів завітали до нашої студії. Це Іван Киричок, який виграв бронзу на змаганнях, та Анастасія Боричук, срібна призерка. Вітаю вас! Мене звуть Іван Киричок, я займаюся з кінця лютого, і на цьому чемпіонаті Києва я зайняв 3-е місце. Дуже приємно. Розкажи, Іван, про своїх суперників. Перший суперник, він був такий цікавий, він був маневрений, но сили в нього було не дуже, так сказати, багато. Другий суперник, він був легенький і не швидкий. Я його швидко поборов. На 3-му супернику він поборов мене на 2 балах. А 4-й суперник, я його поборов не на балах. Мене, не знаю. Ти виявився сильнішим, так? Так. Взагалі було важко? Так, дуже. Настя, розкажи про своїх суперників. Наскільки було складно, хто з них був найсильнішим? Суперники були достойними, але другий суперник з ним було виявилося важче, ніж з першим. Тому я й зайняла 2-е місце. Чи розраховувала на такий результат? Я не розраховувала, хотілося б 1-е місце, але що є, то є. Розкажіть, як готувалися? Я займався вдома і бігав, біля мого дому є стадіон. Я на стадіоні бігав кругами. Так, і до спортзалу також ходив, так? Так. Що там робив? Розкажи, скільки годин, як довго займався? Ми групами займалися десь 1,5 години приблизно. І не важко на тренуваннях? Нормально. Де складніше, на тренуваннях чи на змаганнях, особисто для тебе? Для мене особисто важче на змаганнях. На змагання все ж таки, так? Настя, розкажи про свою підготовку. Чи так само вона тривала? По-перше, я слідкую за вагою. Я ходжу 2 рази на тиждень в спортзал, правильно харчуюсь та не пропускаю тренування. Тобто треба не лише займатися, але також певну дієту дотримуватися, так? Так, щоб попасти в свою вісову категорію. Розкажіть, як давно для себе відкрили бразильське джиу-джитсу? З кінця лютого. Так, ти нам на початку розповів, що з кінця лютого, так? Чому вирішив саме бразильським джиу-джитсу займатися? Бо воно в мене біля школи і близько, воно мені подобається. Це боротьба. Треба таке, так? Знати, як займатися. Настя, розкажи, як ти давно в цьому виді спорту? Я займаюся з 7 років бразильським джиу-джитсу. Це цікаво, можна дізнатися і багато чого і для себе, і багато чого корисного можна отримати і на змаганнях, і на тренуванні. Як часто їздити на змагання і пригадаєте свої перші змагання, наскільки вони були вдалими для вас? Вань, розкажи, ти вже був колись на змаганнях, чи так, це були перші? Мої перші змагання, я отримав 3-е місце, а в Івано-Франковську цього року я зайняв 1-е місце. І як, був задоволений? Дуже. Ти не так багато займаєшся. Так, розкажи, що має вміти спортсмен, щоб досягати результатів таких вже вагомих, бути призером змагань? Він має мати чувство міри, не має налітати одразу на суперника, а по чуть-чуть пробувати. Дьорнув його, подивився, як він реагує на твої дії. Треба бачити реакцію, так, суперника? Так. Настя, розкажи про свої досягнення в бразильському джиу-джитсу. В мене є вже 28 медалей, з 7 років займаюся, це вже дуже багато, тому мені, мені це дуже подобається. Медалі які саме є? З яких змагань? Розкажи, ти їздиш на всеукраїнські змагання чи, можливо, ще кудись виїжджала? Я тільки їздила по всеукраїнських змаганнях. Були змагання в Києві, в Хмельницькому, в Івано-Франковську, були в Чернівцях і вже так багато місць відвідала, так? І скажіть, ми знаємо, що бразильське джиу-джитсу – це таке комплексне бойове мистецтво, там є багато дуже прийомів, так? І боротьби, і рукопашного бою. Розкажіть, чи є у вас якийсь улюблений прийом, який завжди спрацьовує?
В мене, ну, я дуже люблю цей прийом проход в ножки, кімуру і ричак локтя. Поясни, будь ласка, що це за такі прийоми? Ричак локтя – це коли ти сідаєш йому на маунт і переносиш ноги на другий біг, захватиш руку і робиш больовий на лікоть. Тобто больовим прийомом, так? Так, кімура, він робить больовий на плече, а проход в ножки – це захват за ноги, ну і забираєш ноги до себе, і він паде, і ти маєш зайняти позицію. Так, так, таким чином перемагаєш, так? Настя, розкажи, чи в тебе є якийсь улюблений прийом? В мене є три улюблених прийоми також. Це проход в ноги, маунти та удушаючий. Він називається треугольник. Чи завжди вони спрацьовують? Ну, інколи спрацьовують. От, наприклад, проход ноги в мене спрацьовує не завжди. Тобто все залежить від ситуації, від суперника, так? Так. І скажіть, які найближчі змагання для вас відбудуться? Чи знаєте ви вже, що кудись поїдете, чи поки це невідомо? Скоро, через тиждень, може, через півмісяця, я не знаю, але будуть змагання в Хмельницькому. Місцеві, так? Так. Будеш брати в них участь. Угу. Так, Настя, а для тебе? 10 лютого чемпіонат України. Вже готуєшся до нього, так? Так. Ну і розкажіть, про що мрієте і чого хочете досягти в цьому спорті? Я мрію в цьому спорті стати сенсеєм по бразильському джиу-джитсу. Тобто у тебе така висока планка, так? Настя, в тебе є якась спортивна мрія? Так, я хочу стати світовою призеркою з бразильського джиу-джитсу. Добре, я вам дуже дякую за розмову і бажаю вам успіхів і що всі ваші мрії здійснилися. Шановні глядачі, нагадую, сьогодні в гості до нашої студії завітали призери відкритого чемпіонату Києва з бразильського джиу-джитсу Іван Киричок та Анастасія Боричук. Зустрінемося з вами рівно за тиждень. Хай щастить!